Для тих телеглядачів, хто щойно приєднався до нашого ефіру, нагадую, у нас в ефірі телепроект «Клітка», і ми говоримо про найрозповсюдженіші види шахрайства. Тема нашої програми – операція «Антиаферист». І під прямим ефіром на сторінці Facebook телеканалу TV8+, ви можете коментувати, задавати питання, ми їх обов'язково озвучимо в ефірі. Отже, повернемося до теми чорних роботодавців. Створено чимало сайтів, на яких самі люди, які попали в тенета таких чорних роботодавців, пишуть про них відгуки. Їх можна знайти і в соцмережах, і на окремих сайтах. Вони застерігають про те, щоб ніколи більше не піддаватися спокусі звертатися до таких фірм. І у нас, ось ми зараз один із таких чорних списків роботодавців бачимо на екрані і відгуки людей, які натрапили на них. А в нашій області не так давно було викрито цілу підпільну контору роботодавців. Увага на екран. У Хмельницькому працівники відділу по боротьбі з торгівлею людьми разом зі слідчими та колегами з СБУ викрили діяльність фірми, яка начебто надавала працевлаштування за кордоном, а насправді нікого нікуди не працевлаштовувала. Місцевий мешканець разом з двома жінками організував таке собі підприємство, яке ніде не було зареєстровано, розмістив оголошення, рекламу про те, що він надає послуги з працевлаштування за кордоном. Коли громадяни зверталися, він в них брав 200 євро і при цьому говорив, що їм обов'язково потрібно придбати фальшиву ID-карту тієї країни, куди вони намагаються поїхати на роботу. Це начебто потребувалося для того, аби легалізувати працевлаштування. Люди сплачували певну суму, отримували цю фальшиву ID-карту тієї країни, куди збиралися їхати, але коли приїжджали, по факту їх ніхто там не чекав. Більше того, вони мали неприємності, коли місцеві правоохоронці виявляли у них підробні ID-карти, то ще дехто навіть був позбавлений тимчасово волі місцевими правоохоронними органами. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство. Наразі уже двом особам, підозрюваним у вчиненні шахрайських дій, оголосили про підозру, вирішується про питання про оголошення підозру третій жінці, а також про обрання їм запобіжного заходу. Пані Олено, скажіть, будь ласка, як можна виявити з юридичної точки зору такі фірми, фірмочки, їхню справжність, легітимність, яким чином? В кращому випадку, я вже повторюся, необхідно знати назву цієї юридичної особи, необхідно знати керівника цієї юридичної особи. В інформації зазначається завжди інформація щодо місця розташування юридичної особи, їхні номери телефонів. Щодо чорних роботодавців, важко сказати, як зрозуміти, чи дійсно вони чорні, чи ні. Але мені здається, сам факт того, що вони робили документи незаконним шляхом, вже трішки лякає, і навіть не трішки. Мені здається, люди Ну і ще, мабуть, треба звертати увагу на тих, хто вже скористався їхніми послугами, правильно? Тобто, яка репутація фірми? Навряд чи, якщо десь, звичайно, в інтернеті можна знайти, от як ви зауважили, якийсь сайт, де є відгуки щодо цих послуг, щодо цієї юридичної особи, то, звичайно, так, на це потрібно звертати увагу. Але дізнатися точно, чи можна довіряти цій особі, я не можу сказати. Але хочу зауважити на тому, що якщо людина не знає своїх прав і не знає законодавства, в таких випадках їй необхідно звернутися до висококваліфікованого юриста, який допоможе розібратися повністю по всім сходинкам цієї справи. Дякую. Пані Юлія, що роблять з людьми у цій фірмі? Що так, гіпнотизують? Ну, знову ж таки, ми бачимо, що вони використовують
таку ситуацію, коли людина у складній життєвій ситуації, вона шукає роботу. І причому негайно. Негайно. Вона шукає роботу негайно. Тобто, знову, оця от маніпулятивна схема обмеження в часі, яка піднімає стрес, яка заважає людині мислити об'єктивно і яка підштовхує людину ці гроші віддавати. Віддавати їх з легкістю, не перевіряючи. Тобто, як вони це з'ясовують? Під час спілкування з клієнтом? От, ну, вони бачать, що клієнт готовий, що ну, він просить якнайшвидше це зробити. Дивіться, тут в чому ситуація з шахраями? Вони ці схеми не на одній людині експериментують. Тобто у них є багато людей, і дуже багато людей не піддаються шахрайству, тобто виходять з цієї схеми. І вони, але є і ті, які попадають на гачок цієї схеми, з ними шахраї продовжують працювати далі, і відповідно ми маємо такі негативні наслідки. Обманути довіру людей, втрату власних коштів і відповідно психологічні проблеми після того. І знову ще до вас питання, пані Олено. От є в нас ще такий вид шахрайства, як маніпуляції з нерухомістю. Так. Купівля, продаж квартир, оренда квартир, купівля і продаж комерційної нерухомості, землі – це надзвичайно глобальна тема, і вона, мабуть, вартує зовсім окремого ефіру і все-таки. Як в цьому випадку діяти так, щоб не натрапити на шахраїв? Ну, бо ж є ж фейкові, скажімо, рішення судів, за допомогою яких можна позбутися квартири, наприклад. Як перевірити? Дійсно, ви кажете, це потрібно окремий ефір на всі ці теми, які ви зазначили, але всіх їх потрібно розмежовувати. Тобто на кожен випадок є певний хід дій, які потрібно вчиняти для того, щоб дізнатися, чи можна угоду укласти, чи можна орендувати щось. Тобто якщо брати, наприклад, варіант купівлі квартири в новобудові, є певні дії. Якщо хочеш орендувати земельну ділянку, чи хочеш купити земельну ділянку, є інші дії. Якщо вже будемо спілкуватися по купівлі квартир в новобудові, людина, яка проявила таке бажання, вона в першу чергу має перевірити, знову ж таки, повторюся, єдиний державний реєстр. Перевірити, чи зареєстрована така особа. З ким вона буде укладати угоду при купівлі цієї квартири. В другу чергу необхідно подивитися в реєстр дозвільних документів Державної інспекції. Ну, на це йде багато часу, звісно, але це в інтересах самої людини. Насправді, якщо розумітися в цих реєстрах і спробувати декілька разів, це все дуже швидко. Я вам дякую. Перейдемо ще до такого виду шахрайства, як дзвінки з банків. До вас, пане Сергію, питання. Телефонують, навіть представляючись працівниками банків, і кажуть, вашу карточку заблоковано, і треба негайно, там, переверніть, будь ласка, на інший бік картки, прочитайте символи, які там є, тому що ви можете втратити всі кошти. Це розповсюджений вид шахрайства. І вам, як представнику банківської безпеки, напевно, відомий не один такий випадок. Треба зазначити, що це найпоширеніший вид шахрайства, який є на сьогоднішній день. Телефонне шахрайство, так би мовити. Дзвонять, представляються представниками Служби безпеки або просто працівниками банку і випитують конфіденційну інформацію по карткам, по платіжним карткам. Яку саме інформацію випитують? Випитують номер картки, 16 цифр картки, срок дії картки і CVV-код. Це кодик, трьохзначний кодик, який на зворотньому боці картки. Звичайно вірно. І це... Після того позбуваються коштів клієнти нашого банку. Я хочу сказати нашим телеглядачам, що зараз у нас на екрані є поради, що робити, якщо телефонують і кажуть, що картка заблокована, і куди звертатися. Прошу вас, будь ласка. Да-да. Максимум, що можна надати, це номер картки і не більше. І більше нічого. Тоді ви кошти не якщо вже сталося так, що якщо сталося, людина розказала всі розказала реквізити. Конфіденційну інформацію по карті і позбулося коштів, треба миттєво звертатися на гарячу лінію банку.
дзвонити, тільки блокувати. Телефонувати? Першим ділом телефонувати, блокувати рахунки свої, акаунти, приват, ну, інтернет-банкінгу, блокувати пароль доступу. Таких багато випадків є от в цьому році, минулому році по Хмельницькому? Ну, треба сказати, що тенденція йде до зменшення, тому що більше вже ця інформація доступна в ЗМІ, дуже часто про це говорять по телебаченню. Треба сказати, що тенденція йде до зменшення. Ну, як в нашому банку, я ну, люди звертаються до вас в Службу безпеки банку, зразу з інформацією про це, ви блокуєте картку. Або поліцію радите звертатися? Блокую. Оперативно треба звертатися на гарячу лінію, перш за все. Потім, звичайно, в банк на любе найближче відділення, де також вас проконсультують, можуть заблокувати і направляють, звичайно, Службу безпеки безпосередньо до мене. Я приймаю заяву, провожу власне службове розслідування, і спільно з кіберполіцією ми вже розслідуємо далі ці злочини. І знаходимо. Які найбільші суми от з вашого її практики от таким чином вдалося виманити? З мого досвіду найбільша сума це було до 60 тисяч, максимальна сума, яка була знята. От у нас є такий цікавий випадок. Псевдобанкір виманив 260 тисяч гривень в мешканки Дунайвеччини. 260 тисяч гривень з картки. Це 30-річна мешканка Дунаєвецького району. Вона розповіла про те, що до неї зателефонувала невстановлена особа, представилася працівником якраз Служби безпеки банку. І він, це працівник, сказав, що ваша картка заблокована і треба негайно назвати певні дані, от якраз про які ви говорили. Вона, звісно, знаючи про те, що в неї на рахунку така велика сума, назвала всі ці реквізити і позбулася да, великої суми грошей. Але, як нам стало відомо, в цей же самий день, коли от відбулася ця подія, до поліції надійшло ще 4 таких звернення про вчинення шахрайських дій саме з банківськими картками. Ну, це велика, величезна сума грошей. Що можете сказати ви, пане Олександр, з цього приводу? З приводу таких шахрайств це більше спрямовані загальнокримінально. Тобто це більше відноситься до підрозділів оперативного блоку правоохоронних органів території Хмельниччини. Що відноситься до кіберполіції, це ми можемо виконувати будь-які завдання, які надані слідчим підрозділом на адресу кіберполіції, або ж виконувати в рамках взаємодії завдання від оперативного блоку Хмельниччини. Що стосується от таких завдань, шахрайств, повторюся, це злочини загальнокримінальної спрямованості. То хто ж може обманювати людей? Звідки телефонують? Ну, як правило, це люди, які не мають постійної роботи, або і безробітні, і шукають легких грошей, а, і, як на мене, то вони ще й абсолютно аморальні. І досить часто вони видурюють в людей останні гроші. Навіть є такі випадки, коли шахраї, бачачи, що людина ну, зовсім не має ніяких таких великих фінансових заощаджень, вони просто жаліють їх, і залишають їм частину тих коштів, які в них, да, є такі випадки, які в них вони видурили. Пане Вадиме, як то кажуть, з роботи до студії. Так. Ви чули про всі ці випадки, але ми знаємо, що дуже часто телефонують до своїх жертв з місць позбавлення волі. Є таке? На жаль, да, так трапляються такі випадки. Але співробітники оперативного блоку нашої установи націлені на виявлення та документування протиправних дій таких осіб. За минулий рік було надано співробітникам ГУНП у Хмельницькій області допомогу у розкритті 4 таких справ. Вони були задокументовані та передані до суду. Це саме за стінами СІЗО. Так. Так? У нас є ексклюзивна розмова з ув'язненим, який зараз відбуває покарання в одній з виправних колоній. Він нам розповів дуже цікаві речі. Давайте послухаємо. Я представляю телепроект «Клітка». Я знаю, що в нас дуже мало часу для спілкування. Дякую, що погодилися на розмову.
скажіть, будь ласка, ви... Якщо можна, будь ласка, більше звуку в студію. Тут сюди, Ірина. А як часто ви маєте можливість користуватися мобільними телефонами? Ну, цілодобово чи в якісь певні дні, години? Десь на вихідні, там, пару годин, а так може бути і в будні дні. А рідко тут контролюєте, хто куди дзвонить. А крім мобільних, є випадки, коли в колоні потрапляють інші заборонені предмети, наприклад, наркотичні засоби? Можу про це казати прямо, але я лично цього не робив, але буває. Да. А яким чином в'язані отримують такі речі? От по всякому. Можна через посилку, можна через автоматику, можна. Можна заварити. Скільки це коштує? Ну, залежно від того, про що там заважиш. Разне розтан. Тобто на цьому можна заробити? Ну, як кому. А є такі серед колег по ув'язненню, які займаються шахрайством? Тобто розводять людей через мобільний зв'язок? А де їх нема? Це часу просто, а є в таких місцях. Це котері закритан, які під контролем смотрять, що да, вони там розв'язані по хатам. Коротше дзвонить там, алло, мама. Я в міліції збив чоловіка, треба гроші, треба гроші. На поговорити з міліціонером. Угу. Та міняє голос, типу, ну ваш син там на аварію попав, що за церкви там треба определену суму, там 2-3 тисячі, 8-10. А на вулиці кореш получив гроші, кем прикинув на карточку. А далі що? Що залишає собі, там, що з матрасом? Ну і так. А в ті колонії, де ви зараз, теж є такі? Ну, такі шахраї. А по сусідству там троє сидять. А при чому дзвонять пізно ночі, коли там чоловік мало споржає, там перепуганий. Така сама схема, що тут думати, мені не треба, тут просто гарно говорити, уверено, і все. Як вважаєте, вони порядно вчиняють? Ні, тут може бути прям теж розвод. Працівники колонії як реагують на таке, якщо реагують? Ну, як реагують? Стараюсь так, щоб не хвалитися. Ну, а чесно, ви особисто хоч раз пробували дзвонити людям в такий спосіб? Ну, так, чесно, так, да, пробували. Там бабка почала плакати, і я не зміг, я чесно, не можу так. Ми вам дякуємо за вашу щирість, за вашу сміливість, за спілкування з нами. І бажаємо вам всіх разів. От нас нам ув'язнений розповів про те, що вони мають там певний якийсь короткий час можливість користуватися мобільними телефонами, а в сусідній камері, як він нам зізнався, ледь не кул-центр цілий організували, звідки розводять українців. Скажіть, будь ласка, як можуть мобільні телефони потрапити в установи виконання покарань? Ну, аналізується почути. Я хочу сказати, що засуджені мають право користуватися мобільними телефонами та інтернет-зв'язком. Ну, наголошую, засуджені, відносно яких вирок набрав законної сили, тільки під контролем адміністрації установи. Це регламентовано статтєю 110 Кримінально-виконавчого кодексу. Коли саме вони мають право користуватися? Кожного дня, цілодобово? Щоденно, 15 хвилин на день, засуджений звертається з заявою до адміністрації установи, де чітко вказує номер телефона, ступінь споріднення особи, до якої він має намір телефонувати, в спеціально відведеному місці під наглядом адміністрації установи здійснюється дзвінок. Ви, тобто працівники установи контролюють, до кого він телефонує, про що він так, говорить? Так, так. Присутності... А як же відбуваються ось такі випадки? Ну, так як сказав вже ув'язнений, трапляються випадки, що і у ув'язнених є телефони. Існує дуже багато способів передачі доставляння в охороняємо зону заборонених предметів, а саме, як ми говоримо про телефон. Один із найпоширеніших – це в посилках та передачах, в прихованому вигляді. Ну, якщо говорити про нашу установу, то у 2020 році найпоширеніший спосіб був – це перекид через основну огорожу заборонених предметів. Якщо ви бачили зі сторони вулиці Кам'янецької, ось ми навіть на екрані зараз бачимо, це виявлені мобільні телефони. За 2020 рік
було недопущено потрапляння в охороняємо зону 60 мобільних телефонів та 46 сім-карт різних операторів. Мобільних операторів. Крім мобільних телефонів, ну це заборонені предмети, так? Так? Крім для користування ув'язненим заборонені. Крім мобільних телефонів, ще які заборонені предмети можуть передавати? Наркотичні засоби, дріжджі намагаються передати. Оце в основні розповсюджені заборонені предмети. Це мобільні телефони. Дріжджі? А навіщо дріжджі в СІЗО? Ну, виготовляють, намагаються виготовити брагу, алкогольний напій. Ну і аксесуари до мобільних телефонів, так як зарядні пристрої, сім-карти, наушники. Ну, нам ще відомі випадки, коли і недобросовісні працівники установи теж беруть участь у цьому. Є ж таке? На жаль, є такі співробітники, які дискримінують діяльність державної виконавчої. Як ви з ними вчиняєте? Передаємо, смотря, що він передаває. Якщо це наркотичні засоби, визиваємо оперативну групу, і вони оформляють статтю 307. За 2020 рік таких фактів було зафіксовано 3. Два з яких спроба доставки в охороняємо зону саме наркотичних засобів співробітниками. Відносно них їм оголошена підозра за статтею 307. Яке покарання передбачено за цією статтею? До 8 років позбавлення волі. Ну і, звісно, звільнення передбачає. Співробітник, ну, само собі. Він же не буде мати право працювати. Це спеціальний суб'єкт. До нього і покарання відповідно і застосовується зовсім інше, ніж до. А буває так, що потрапляють заборонені предмети в темну пору доби, вночі, там, через огорожу. Є такі випадки? Такі випадки були до того моменту, поки ми от не підняли на вулиці Кам'янецькій основну огорожу на 2 метри. Колючим дротом обнесли, і вони зараз не мають змоги налагоджувати цей міжкамерний зв'язок. Ви, напевно, пригадуєте таку резонансну справу. От мене інформація з викриття організованої злочинної групи, яку було реалізовано на теренах Хмельниччини. Група шакраїв ошукала близько 30 мешканців Хмельниччини на загальну суму майже 300 тисяч гривень. При цьому перебуваючи в СІЗО. Там було 4 особи фігуранти, троє з яких перебували у СІЗО. Так. Це неодноразово судимий мешканець Ярмолинецького району, який це все організував. Можете детальніше розказати? Вони всі четверо були неодноразово судимі і раніше відбували покарання. Один із них знаходився на волі. Вони організували, от вже от попередньо ми бачили ці випадки, так само телефонували. Тобто в них була своя схема? Мама, я попав в біду, так. І людина під'їжджала, оця особа, яка була на волі, і отримувала кошти. І ще одним способом це домовлялися про покупку техніки, особа приходила на зустріч і пред'являла цей скріншот, от як ми говорили вже за ці скріншоти. Розрахунку. Да, розрахунковий скріншот, і особа віддавала кошти, і залишалися ніщі, кошти не перераховувалися. Вони донесли ущербу на 300 тисяч гривень. Як їх викрили? Ну, я не буду вам в студії говорити, як їх викрили. Але ну, викрили і засудили до тривалих термінів ув'язнення. Від 6 до 8 років всі отримали. Ну, це поскаржилися самі вже потерпілі. Їх розробляв ГУНП у Хмельницькій області. Я не буду вам говорити, яким способом їх викрили. Вам щось відомо про цей випадок, пане Олександре? Ні, так. Ну, але, ну, погодьтеся, перебуваючи, ну, це, як ви сказали, пані Юля, це досить такі потужні психологи, щоб організувати таку схему і задіяти стільки людей. Скільки взагалі всього в цій організованій групі було задіяно людей? Четверо. Четверо. А ті, які їхні помічники на волі? Один помічник був на волі, і троє в нашій установі отримувалися. І вони могли організувати таку схему всього лише? На жаль, за допомогою мобільного телефону організували таку схему. А де зараз учасники цієї злочинної схеми? Знаходяться в умовах позбавлення волі. Вони засуджені? Вони засуджені від 6 до 8 років. І вже мають вироки? Так. Ну, на жаль, шахраї
ошукують, представляючись не тільки працівниками банківської системи, вони називаються працівниками правоохоронних органів. Навіть є такі випадки, коли представляється і працівниками комунальних установ. Наприклад, в Шепетівському районі жінки говорили про те, що вони від газової системи або від РЕСу вони заходили в будинки, нібито для перевірки лічильників. А насправді вони дивилися, де можна поцупити гроші. І, як правило, вони користувалися в таких випадках, ну, як правило, заходили до пенсіонерів, які жили одиноко, наперед збираючи інформацію про них. Забирали в них останні 2000, 1000, ну, не... нічим не перебираючи. І скажіть, будь ласка, пані Юлія, як розпізнати в такому випадку злочинця, коли от заходить людина, представляється там представником комунальної служби, як людям зрозуміти, правда це чи неправда? Ну, слід сказати, що ви згадали про пенсіонерів, тобто, якщо говорити про групу ризику, які найчастіше потрапляють в тінети шахраїв, це саме от люди похилого віку, пенсіонери. Тому що це люди, які, в яких немає можливості бути в мережі інтернет, де оця інформація про злочинців виставляється, вона афішується. І це люди, які такі є довірливими. Ну, як розпізнати? Ну, якщо ви хочете від мене що почути, що якось якесь буде специфічне обличчя чи якась поведінка, то такого немає. Тобто вони як звичайні люди. Але вони, звичайно, мабуть, посвідчення треба запитувати. Ну, це по-перше. Потрібно знати свої права. Чи людина може потрапити на територію будинку, на підставі чого людина може потрапити на територію вашої оселі. Але головне, от це те, що спрацьовує в усіх схемах шахрайства. Це задавати навідні запитання. Тобто не діяти по схемі шахрая, а задавати багато уточнюючих запитань. До речі, пане Сергію, до вас питання. Які навідні питання варто задавати тим, хто представляється працівником банку? Якщо зловмисник, скажімо так, дзвонить і представляється працівником банку і випитує конфіденційну інформацію, я раджу зразу вже обривати зв'язок і не говорити з цією людиною. Тобто це однозначно може свідчити про те, що з вами спілкується шахрай? Так, якщо він дзвонить і задіє якісь інструкції, скажіть ту цифру, скажіть той код, скажіть пін-код до карти, чи ще якусь інформацію конфіденційну, яка не розголошується, ніколи працівники банку про це не запитують. Миттєво треба обривати зв'язок і не говорити з такою людиною, і все. Навіть якщо він каже, що заблоковані ваші рахунки, у вас там ситуація, що ви не зможете... Ну, з холодним розумом відноситися. Так, так. Звертатися, я тоді, звертатися в банк, найближче відділення банку, і там виясняти цю ситуацію, чи підтверджується вона чи ні. Все. Пане Олександре, які ваші поради з боку представника кіберполіції взагалі до людей, щоб не потрапити в тінети шахраїв? Хотів би зауважити з приводу таких звернень. До нас неодноразово надходять звернення відносно ваша картка заблокована, коли надсилається смс-повідомлення на номера телефонів жертв таких, то в такому випадку варто зауважити на тому, що якщо ж таке повідомлення не дійшло, варто перетелефонувати до установи банківської і запитатися, чому. Але до установи банківської. Не телефонувати на ті номера, які зазначені в смс-повідомленнях. Наступне – це на сьогоднішній день шахраї вдаються до таких схем, що вони навіть вживають помилки в своїх повідомленнях. От, варто врахувати це, і вони, до прикладу, тобто що... пишуть з помилками? Так, так, вживають, ну, з помилками, і от, до прикладу, останнє, що я бачив повідомлення, це шахрай пише, ваша картка заблокована за inf. Зверніться, і номер телефону. Тобто, навіть елементарне речення, слово інформацією, вони не розписують, от, вдаються до таких. Ну, і люди, як правило, не звертають на це уваги. От, але варто звертати, і варто звертати на помилки, варто звертати на відправника. Якщо смс-повідомлення надійшло від
номеру мобільного оператора звичайного, якого користується будь-яка людина, то це варто взагалі не звертати на таке перебування. А можна дізнатися, звідки людина телефонує, скажімо, з місць позбавлення волі? У нас методи такі є, однак з приводу дізнатися саме з якої в місті телефонує, деколи буває важко. Важко це в плані, можуть особи шахраї використовувати IP-телефонію, яка є інтернет-зв'язком. Uh-huh. Якщо це номер мобільного телефону сотового зв'язку, то це є пристрій, який по базових станціях знаходиться в певній території, то це знайти, в принципі, не важко. Скільки вам вдалося шахрайств таких розкрити? З приводу, якщо враховувати ті звернення, які надійшли до нас, до кіберполіції. В відсотковому відношенні варто враховувати те, що звернення надходить до нас так, як особа проживає на території Хмельниччини, але шахрай може знаходитися на території України в будь-якому місті. І відсоток розкриваємості, як ви кажете, то такий зменшується в рази, тому що шахрай на іншій території і його документують інша територія області, там територія України. І в такому випадку, якщо врахувати звернення, які до нас надходять, це близько 15% в те, що звернення надійшло, і воно або ж кошти повернулися, або триває досудове розслідування і є фінальне завершення справи. Кошти повернулися, ви кажете. Пане Сергію, скільки, в процентному відношенні, якщо маєте такі дані, вдалося скільком жертвам повернути кошти? Щоб ви розуміли, якщо вчасно клієнт звертається безпосередньо на гарячу лінію банку, блокуються рахунки, тоді відповідно і вертаються кошти. Якщо клієнт знає про це шахрайство... у відсотках, зі 100%, які до вас зверталися, в скількох відсотках вдалося повернути гроші і за який термін часу? Можна сказати, я таку статистику не веду, орієнтовно... Половина, можна сказати, що так. Протягом якого часу? Залежить, як оперативно звертається потерпіла людина. Якщо вона вчасно звертається, це майже 100% гарантія, що можна заблокувати і вернути ці кошти. Якщо вже минув деякий час, то це складніше зробити. Як би там не було, людина звертається на гарячу лінію, робить заявку про шахрайство, блокує всі рахунки свої і робить заявку на повернення цих коштів паралельно. Тобто є шанс отримати ці гроші, якщо людина оперативно без допомоги правоохоронних органів. Без допомоги правоохоронних. Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, що ви робите для того, щоб не потрапляли мобільні телефони заборонені вашу установу до тих, хто там утримується? Постійно перед заступанням на чергові зміни проводиться догляд осіб, які заступають на чергові, постійно наголошується на тому, що не можна вступати в заборонені стосунки з засудженими та ув'язаними співробітниками. І проводяться обшуки з метою виявлення вже предметів, які потрапили. Можете назвати кількість мобільних телефонів, які вам вдалося виявити і вилучити? Ми виявили в зоні, що охороняється, 30 мобільних телефонів з початку року і запобігли потраплянню 8 мобільних телефонів. За 2,5 місяці. Ці телефони далі куди? Вони повертаються тим, хто намагався їх передати? Чи... Відповідні документи оформляються і передаються на розгляд суду. Далі долі їх встановлюються судом. Тобто, чи повернути тим, хто передавав? Ні, не повернути. Або в дохід держави, або знищити. Вони передаються або в дохід держави, але це за рішенням суду, або знищуються. Ви кажете, що вони можуть користуватися, коли користуються телефоном, вони можуть користуватися інтернетом, мобільним інтернетом. Чи можна не мобільним інтернетом, стаціонарним інтернетом, так же само під наглядом адміністрації. Так, стоїть відповідна програма, яка блокує доступ до соціальних сітей. Більшість сайтів, вони на певні сайти можуть тільки заходити. Стоїть така програма, яка блокує доступ до більшості сайтів. Є такі випадки, курйозні, можливо, випадки, коли шахраї, займаючись шахрайством, самі потрапляють у тенета своїх, так би мовити, колег. Один із таких, 25-річний мешканець Хмельницької області, купував гуму, зимову гуму для свого автомобіля.
І він замовив цей товар через інтернет, перерахував гроші, але ні гуми, ні грошей. Що він зробив? Він звернувся в поліцію, але при цьому він забув, що він сам є засудженим за шахрайство, але уникає відповідальності і переховується. Ну, звісно, його, коли почали перевіряти потерпілого, одразу ж з'явилася інформація про те, що він є засудженим і переховується від відповідальності. Звісно, що його затримали і ув'язнили. Я дякую всім учасникам нашої програми. Нагадую, ви дивилися телепроект Агенції незалежних журналістських розслідувань «Клітка». І сьогодні ми з вами говорили про те, як не стати жертвою шахрайства. І наша програма мала назву «Операція антиаферист». Наступний наш випуск вийде традиційно у четвер о 19:00 в прямому ефірі на телепроєкті на телеканалі TV7+. Наша команда Агенції незалежних журналістських розслідувань уже готує ексклюзивні матеріали. Вони будуть стосуватися тих, хто захищений найменше, чия тема найболючіша, і це діти. Факти, про які ми вам розкажемо, жахливі. Від них стигне в жилах кров. Побачимось.